Відзначили по-спортивному. У Кропивницькому вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста доєдналися до святкування Міжнародного олімпійського дня. Започаткували його у 1967 році. Відтоді свято в Україні та світі щороку проводять 23 червня. Воно має на меті залучити якомога більше людей до занять спортом. Як кропивничани спорт популяризували та які спортивні заходи для цього влаштували, знає Володимир Іванченко. 10 ранку. Юні спортсмени взули зручні кросівки та готуються до початку легкоатлетичного марафону. Дмитро вже розім'явся і зайняв місце на старті. Бігом парубок займається професійно. Каже, звик до швидкісних забігів на короткі дистанції. Але пасти задніх сьогодні точно не буде. Ну, я взагалі бігаю спринт, тому така дистанція взагалі непривична для мене, але типу, для розмінки це піде. Головне свій темп взяти, а далі все само піде. По команді арбітра забіг розпочинається. Міськими вулицями спортсмени подолали близько 2 кілометрів. До фінішу з вітерцем дісталися менш ніж за 20 хвилин. Ледь встигли перевести подих, як знову беруться за фізичні вправи. Тепер черга за танцювальною руханкою. Устала чуть-чуть. Після такої тренування звичайно потрібно віддихнути чуть-чуть. Вона чуть-чуть віддихнути, але потім становиться вже легше і ти можеш так бігати, не уставає. Взяти участь в олімпійських стартах зголосилися близько 400 юних вихованців із 6 спортшкіл міста та області. Тренери розповідають, інтерес до спорту в дітей не згасає. Щороку до спортивних секцій набирають сотні новачків. З дітьми працюють у розвинутих тренувальних базах. Спортивна інфраструктура цілком дозволяє готувати навіть майбутніх олімпійських чемпіонів, переконані тренери. Останнім роком ощутимо видно, що спорту надається більше уваги. Ми часто виїжджаємо на міжнародні змагання, на всеукраїнські змагання, і наші спортсмени отримують підтримку. Наставники додають, регулярні заняття спортом покращують здоров'я. Діти, які відвідують спортивні секції, рідше хворіють на серцево-судинні хвороби чи ожиріння. Також спорт спонукає кинути палити і не вживати спиртного. За допомогою олімпійських днів прагнуть популяризувати здоровий спосіб життя. В еру діджиталізації наголошують, це особливо актуально. Гаджети зараз і технології дуже впливають, тому що вони відволікають дітей від якихось елементів простих рухової активності, і їх вони просто губляться в цих телефонах, комп'ютерах, і це дуже погано, негативно впливає. Під час олімпійського свята провідних спортсменів Кіровоградщини, тренерів та функціонерів нагородили почесними дипломами. Початківці без подарунків теж не лишилися. Аби й надалі займалися спортом, малечі передали тренувальний інвентар. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».